Написати смс чи все ж таки підписати відкритку? Традиція напередодні свят рідним та близьким бажати добра залишилася, однак змінилися пріоритети, у який спосіб. Колись найпоширеніший вид спілкування – листування – нині дещо втрачає популярність. Розвиток і утвердження сучасних видів IT-технологій стерла кордони між реальністю та віртуальністю. На жаль, за популярністю інтернет-листівка нині бере верх над друкованим аналогом. Проте, згодьтесь, в інших випадках програє. А саме тримаючи відкритку в руках, ніби відчуваєш енергетику відправника, його настрій і найголовніше – цей подарунок можна зберегти, ще раз перечитати, навіть через багато років поспіль. Ось цій відкритці, наприклад, понад півстоліття. Родичі із Польщі вітали батьків Ігоря Микитовича Дуди із Великодніми святами. У той час отримували такі розкішні привітання із атрибутами Пасхи – одиниці. Тепер, крізь призму руків, це вітання стає цінним не лише особисто адресату, а й загалом, адже складає цікаву колекцію в обласному художньому музеї. Ми отримали від нашої та далі родини, яка проживала в Польщі, завжди на Різдвяні, на Великодні свята листівки. І мій покійний батько збирав то, і я теж складав то, бо переважно так якось вважаю, що це такий як конверт, можна їх прочитав і викинув. І це якраз фактично найстаріші в цій музейній колекції. Листівки досить примітивні за друком, можливо, за кольором, за формою. Але це колекції, які це листівки, яким вже 50 років, а це вже, можна сказати, раритетні. Отримувати листа завжди приємно. А напередодні Різдвяних Великодних свят листівка – це є гарна звістка про те, що наближається гарне свято, і про те, що гарні люди, добрі люди, знайомі пам'ятають і нагадують про це. З кожним роком екземплярів більшає. Сучасні кольорові дизайни змінюють прості, менш вишукані. Нині колекція налічує понад 300 видів друкованої продукції. В основу входять листівки, які друкувалися у трьох країнах – Америки, Польщі та України. Спочатку збирали всі листівки, хоча їх найбільше було саме польських, бо українські ще тоді взагалі не було листівки, та не могло бути в друці у нас слово з Великодним чи Христос Воскрес. Вибачайте, це неможливо було просто в ті часи в радянські. Ось. І через це могли бути тільки зарубіжні. І я спочатку їх згрупував за країнами. Польща, США, Канада, так одною країною. Значить, потім мені додали вже мої знайомі Росію, листівки Росії. І нарешті десь від 90-го року, здається, почали друкувати в Україні теж листівки. І сьогодні ми зауважили, та вже давно ми зауважили про те, що друковані листівки України є найбільш святкові, найкращі серед інших листівок, які виставлені тут у нас в музеї. До речі, серед української тематики є листівки виключно тернопільські. На початку 90-х фотохудожник Василь Балах презентував роботи відомих писанкарів Юрії та Лесі Цікало. Тоді ж представлені картини художниці Тетяни Процір, яка одна із перших розпочала зображати пасхальний настрій. Це, звичайно, що унікальні листівки, які друкувалися, можливо, і в друкарні, напевно, Ніла Хасевича, графіка, художника УПА. Значить, це дереворити, однокольорові або кольорові дереворити друкувалися. І ми маємо ксерокопії цих листівок. Ми шануємо навіть ці ксерокопії, тому що вони дають уяву про те, що повстанці, коли наближався Великдень, вони вітали теж один одного цими листівками і поширювали ці листівки серед населення.
Багато тернопільських митців представлені на листівках діаспори. У 70-80-х роках у країнах Америки модно було зображати на друкованих мініатюрах картини. Слід пам'ятати, що всі ці листівки, до тих листівок, до їх композицій, до їх форми, причетні люди творчі, фотографи, художники. І художники, і нерідко надзвичайно великі художники. Ось тут в нашій експозиції є давні листівки, правда, вже значить, відповідно, передрук листівки Олени Кульчицької з Великоднем. Ну, відома художниця, графік, уродженка Бережан, Олена Кульчицька, одна з найбільших графіків України. Але ми ніколи не могли бачити її картини, в яких зображено люди біля церкви, з Великоднем, посвячення пасок, посвячення великодних писанок. Такої тематики, звичайно, в радянських часів не було, а тут якраз представлені саме ця тема. Цікаво також, що в Америці до створення різдвяних і великодних листівок причетні теж художники з української діаспори, і багато з них навіть походження із Тернопільщини. Тут є великодна листівка, автором якої є Ака Перейма, уродженця Тернопільщини, яка намалювала писанку, значить, на темному тлі, і яка відображає фактично великодну тематику. У нас якось менше репродуктуються твори художників і на тему великодної тематики. Менше. По крайній мірі, навіть у нас в експозиції є на великодну тематику, в тому числі і тернопільських художників, але одна картина там Юрія Чумака, наприклад, посвячення великодних пасок і яєць. От. А так то в меншій мірі. Листування має цікаву історію та багаті традиції. Раніше вітальна листівка була невеличким витвором мистецтва, а не просто тиражованим зображенням. Скажімо, для її виготовлення використовували пір'я, засушені квіти, гуму, оксамит, бісер, шовк і навіть волосся. У Японії найперші листівки були подвійними, а у США ще у 1890-х їх не надсилали поштою, а дарували винятково як сувеніри. Найперша вітальна листівка датується 15 століттям і зберігається у Британському музеї. Дослідники сходяться на думці, що її автором був герцог Орлеанський, який начебто і надіслав цю листівку з буцегарні своїй коханій. А одного разу у 1840 році заможний англійський джентльмен Генрі Коул не встигав поздоровити з Різдвом друзів, тому замовив у художника 1000 вітальних листівок з нескладним малюнком. Ці листівки були надіслані поштою у конверті. Листівки, які залишилися, він просто продав на вулиці. Інші багаті особистості після такого випадку розпочали також публічні вітання. Звідси датується початок масового листування. Важливо не зміст, а сам факт, наявність листівки. Це перш за все свідчення того, що ми вас любимо, пам'ятаємо, що ми вас віримо і поважаємо. Відкладіть смс-повідомлення, напишіть власноруч листівку. Yeah.
є стільки важливим, можливо, що зображено, як зображено, і які там побажання написані. Важливо сам факт. Факт отримання такої великодної листівки, де написано «З Великодним» чи «Христос воскрес», і ми відповідаємо «Воістину воскрес».